Хотіла, іду сюди, чому у нас такий низький сам. В цьому році вимерзли. Ну, скажімо так, весною, мабуть, був якийсь заморозок, і тому наш виноград не лише в нас, у більшості людей, залишився от такий. Залишили поки що ми дві гілочки, а далі подивимось, якась буде із них одна. Ще є така задумка. Так, це у нас теж виноград іде по полуниці. Тому є така задумка поставити в три ряди. Один ряд буде, другий і третій. Винограду. Винограду достигає, получає чудовий. Получається. І буде полуниця. Горіхи нам кидає горіх. Ворони ще гублять також. Так що тут ми плануємо, буде полуниця, виноград. І так, як ми вже зрозуміли, непогано ростуть кавуни і не заважають полуниці. Друзі, чат працює. Ктуся. Попіл висипаємо зараз на грядки, там, де особливо, де почав рости мох. І потім ще, оскільки у нас маленький участок, маленька діляночка, значить, я попелом засипаю скрізь, де, тому що як тільки мох почав рости, на газонах траву з'їсть зразу. Тому я його підсипаю попелом. А перед зимою обробимо від цього позеленіння, обробимо землю вапном і мідним купоросом. Минулої осені ми так зробили і трохи підлікували землю, тому що огірків не було зовсім, помідорів також. Друзі, чат працює? Пишіть мені ваші коментарі, напишіть, яка погода в вас. Наша погода ось така, бачите, золота, осінь пройшла, а кажуть, що йде похолодання. Справді тут приємніше, ніж набагато приємніше. Як раніше хотілося бути постійно на вулиці, то зараз друзі, пишіть мені. До нових зустрічей в ефірі. Показую вам ще раз, який чудовий я собі подарувала букет. Якщо хтось захоче, я обов'язково поділюсь. Мені він дуже сподобався. Так, я все-таки зроблю